В Росії не вщухає масове невдоволення пенсійними реформами. Є нові затримання протестувальників. А в Берліні під посольством РФ пікетували проти тортур у кремлівських в'язницях. Мітингарі переконані, там знущаються як над своїми, так і над іноземними в'язнями, зокрема українцями. Тим часом у Вашингтоні вже готують нові, суворіші економічні обмеження проти Кремля у зв'язку зі справою про отруєння у Солсбері. Детальніше про причини та наслідки цих подій дивіться далі. Чергові затримання протестувальників Росії. Цього разу поліція доправила до відділків 6 осіб, які влаштували безстрокові пікети у Санкт-Петербурзі. Про це повідомила організація з моніторингу політичних переслідувань ОБД-Інфо. Акцію невдоволення влаштували на Марсовому полі. В руках активісти тримали плакати із надписами «Пенсійна реформа – грабунок». Масштабні акції проти пенсійної реформи не вщухають з 9 вересня. Саме тоді на протест, організований опозиційним політиком Алексеєм Навальним, у містах вийшли десятки тисяч людей. Головна вимога мітингарів – скасувати реформу, за якою збільшується пенсійний вік чоловіків до 65, а жінок до 63. Влада стягнула кордони правоохоронців, які почали масово пакувати людей в автозаки. Не шкодували ані дітей, ані пенсіонерів. Загалом затриманих була понад 1000. А в Берліні влаштували мітинг проти тортур у російських в'язницях. Близько 3 десятків активістів зібрались перед входом до посольства РФ у Німеччині. Мітинг приурочили до офіційного прийому у диппредставництві. В руках тримали фотографії українських бранців Кремля. Скандували «Російські в'язниці – територія тортур». Головна мета акції – привернути увагу Європи до порушення прав людини в РФ. Організатори заходу пообіцяли на цьому не зупинятися. Аналогічний протест планують організувати і біля Міністерства закордонних справ Німеччини. Сполучені Штати планують ухвалити другий пакет санкцій проти РФ через отруєння нервово-паралітичною речовиною новічок родини Скрипалів. Про це заявили під час слухань у Палаті представників Конгресу. Американські депутати обіцяють, нові економічні обмеження будуть надзвичайно суворими. Головна причина введення санкцій – відмова РФ надати гарантії знищення хімічної зброї на своїй території. Обмеження обіцяють запровадити вже в листопаді цього року. Перший пакет російських санкцій США запрацював з 27 серпня. Згідно з ухваленим документом, до РФ заборонений експорт товарів та технологій, які стосуються нацбезпеки, а також вводяться ліцензії на ввезення товарів для забезпечення пасажирської авіації. На фоні оголошення економічних обмежень значно обвалився російський рубль. Оксана Кошерець, Заман, АТР.